Київський студент-другокурсник створив програму, що самостійно обирає музику під будь-яке відео. З цим проєктом хлопець вже переміг на всеукраїнському конкурсі стартапів та отримав 25 тисяч доларів на розвиток програми. Докладніше розповість Марія Кагал. Назарові 18 років. Нині він студент другого курсу Київського політехнічного інституту. Але його шлях у сфері IT почався ще в 10 років. Уже тоді Назар почав вивчати програмування і водночас музику. У програмі Harmix він зміг об'єднати обидва хобі. Harmix – це такий сервіс, ти можеш туди завантажити відео, і він добере тобі музику. Його можна знайти як телеграм-чатбот зараз, просто йому відправити будь-яке відео зі звуком, без звуку, і Harmix може дібрати до нього музику. Ось у мене є пара відеороликів, наприклад, виберемо ось цей. Щоб дібрати музику під 15-секундний ролик, відеомонтажери витрачають від 8 до 16 годин. Harmix може скоротити цей процес у рази. Ми можемо вибрати якісь наші побажання, якщо у нас є до цього відео. Наприклад, в цьому відео ми там хочемо, щоб була якась сердита музика. Натискаємо просто далі і просто чекаємо кілька секунд. Зараз Harmix він аналізує об'єкти. Він аналізує дію у цьому відео, він аналізує повністю всі склейки, зміну кадру, зміну сцени, освітлення, зміну кольору і прогнозує необхідну музику. Ось пройшло кілька секунд і вже він нам відправив відео. Ну, подивимось, який у нас результат. Добирає музику до відео штучний інтелект, створений та навчений Назаром з його командою друзів та однодумців. Наразі треки беруть із безплатних баз даних, але вже ведуть переговори з платними, а також створюють модулі, які генеруватимуть музику самостійно. Загалом плани в Назара масштабні. Ми зараз вже розробляємо мобільний додаток і зараз покращимо сам штучний інтелект для того, щоб виводити його вже на устори і виходити на американські та індійські ринки. Також ми зараз співпрацюємо дуже багато з кінопродюсерами, з професійними фільм-продакшенами. Від початку роботи над проєктом минуло менше ніж 3 роки. Безліч конкурсів стимулювали постійно вдосконалювати програму. Він не говорить не по ділу. Все по ділу. І він виступає так, що всі такі, я говорю, оце специфіка. Тобто він спокійний, так, ні, чітко, все. Він дійсно працює на результат. І все, скажімо так, доводить, скоріше, справами, ніж словами. Нещодавно Назар переміг у всеукраїнському конкурсі стартапів і отримав 25 тисяч доларів на розвиток проєкту. Далі планує взятися за нові, оскільки ідей у хлопця ще дуже багато. Марія Кагал, Дмитро Курченко, Віталій Коваленко. Новини, телеканал Інтер.